Боротьба українського народу за соборність своїх земель – одна із важливих сторінок нашого минулого. Слово «соборність» включає в себе єдність і згуртованість. І сьогодні наша шкільна родина долучається до акції «Ланцюг єднання». Україна в давній славі, козацька свобода, на заквічених ливадах, в рідних на синіх водах. Україна в тих долинах, на високих горах, на степах і широких, у гаях, у горах. Україна в білих селах, у густих садочках, у хрещатому барвінку, у синіх квіточках. Україна на яврах пташкою співає, на стрілецькій могили голову схиляє. Україна в чорноземі, що родить пшеницю, у глибинах, що дають нафту і сіль сировицю. Україна в рідній мові і в пісні прекрасній, Україна в рідній школі і в майбутності ясній.